Щороку третьої неділі березня в Україні відзначають День комунальника. Свято було встановлено в 1994 році згідно з указом президента про День працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення. Війна внесла свої корективи і в святкування Дня комунальника. В Сумах у зв'язку з військовою агресією вже другий рік поспіль не святкують, а лише відзначають цей день, говорить міський голова Олександр Лисенко. Знаєте, що, думаю, для кожного з нас, для кожного українця життя в минулому році воно поділилося на дві половини. Це до і після. І я думаю, що це у кожного українця нашого покоління. Тому що, ну, мабуть, такого ми ніколи не очікували з вами. І ми пам'ятаємо ці дні перед 24 лютим минулого року, коли навіть і можновладці деякі не всю правду, можливо, знали. А якщо щось можливо і знали, вірили все ж таки в інше. І те, що почалося 24-го, воно і людей розділило на дві половини. На тих, хто, незважаючи ні на що, можливо, ще неправильно розуміючи ситуацію, залишився на робочому місці. І на тих, хто, в принципі, ми не засуджуємо нікого, але у нас були люди, які повинні були виїхати, і ми перші дні на цьому наголошували, що це жінки, діти. В першу чергу, будь ласка, краще виїдіть. Серед вас багато жінок, які мають також дітей, але ви залишилися. А чому ви залишилися? Тому що ви залишилися, бо якби виїхали всі, від кого залежить не просто рівень життя, а можливість жити, отримувати послугу, життя б зупинилося. Ми б ще ворога не дочекалися, а вже б у нас була ситуація настільки форс-мажорна і, можливо, і аварійна, або передаварійна, така, що, можливо, і потім би складно було б вирішити все для повернення її в нормальний розвиток. Я хотів би подякувати сьогодні, перш ніж привітаю вас все ж таки з вашим професійним святом, з нашим професійним святом, я хочу вам подякувати. Всі керівники комунальних підприємств, ви, і, до речі, не тільки нашої комунальної власності, і приватної власності, тут присутні директори наших ЖЕКів, які також залишилися для того, щоб людям просто надати послугу, щоб вони могли отримати воду, отримати опалення, отримати газ, світло, транспорт, все, що треба людині для життя. Тому що зрозуміло, Олександр, зараз вас спомню. Зрозуміло, що в ті дні, як ми пам'ятаємо, перший зелений коридор, да? Ну давайте так, перші дні коридора не було, їхали всі, хто встиг, тому що 24-25 з міста можна було ще виїхати, 26-го, ви знаєте, вже не можна було, тому що вже це було, ну, небезпечно, просто не для здоров'я, а для життя. Тому що ми знаємо перших загиблих наших, ми знаємо цивільних перших, яких хотіли виїхати, не виїхали, тому що ворог підступно їх вбив. Тому, коли всі залишилися, кожен думав про те, що буде завтра. Що буде, зайде ворог через ті блокпости, які були побудовані, до речі, також з допомогою наших комунальників, наших всіх комунальних підприємств, працівників і за безпосередньої фізичної участі Олександра Івановича Журби, керівника департаменту інфраструктури, який на Харківській, монтувавши одну з перших споруд, таких найвеличніших споруд, тільки не розумію, чому тобі тоді, Олександр Іванович, це, вибачте, трошки жах, чому тоді пропустили той бетер. Нічим було зупиняти. Працювала тільки техніка, цивільна техніка, військової техніки ще тоді не було, і такої зброї потрібної ще тоді не було. Але працівники були вже, можна сказати, на своїх позиціях. Тоді це позиції було будівництво блокпостів для того, щоб ті, хто має зброю, щоб стали на ці позиції і могли боронити наше місто. Тому безпосередньо хочу подякувати кожному, хто не просто залишився в місті, виконуючи і виконав свої обов'язки протягом всіх 42 днів. Хочу подякувати всім тим, хто в перший день допоміг нашим хлопцям зі зброєю всім нам побудувати захисні споруди, які і сьогодні, вчора був у нас
генерал Наєв, він, коли побачив наші блокпости, особливо на Солідарному, він каже, знає хлопців Солідарного, тому що нам там, ми поруч пошти були тоді на Косівщині, вони починали з такого, з тієї червоної п'ятиповерхової недобудови, а потім сформували такий блокпост, коли Наєв вчора був там, він просто був здивований, що це побудували добробати разом з громадою. Класна, професійна, фортифікаційна робота. Отак вчора було сказано про нас з вами, про нашу громаду, хто допомагав, тому що ми в цьому, друзі, з вами, тому що ви не тільки комунальники, а ви ще і будівельники захисних споруд. Тому що багато ми давали техніки, водоканал давав, шляхний бут. Олександр Іванович безпосередньо ще і досі сьогодні з ним приїхали, були трошки помили взуття, але ходили отак от баганюці, тому що знову будуємо, захищаємо наші об'єкти енергетичної інфраструктури, наші позиції облаштовуємо. І досі наш департамент, і ви всі приймаєте в цьому активну участь. Зрозуміло, що хотілося підвести підсумки минулого року, як ми це завжди з вами робимо, так? Коли ми збирали велику залу, коли ми всіх вітали і казали про досягнення. Мені писали доклади, цифри давали. Знаєте, сьогодні я думаю, що ці цифри не потрібні, тому що ми з вами точно після перемоги всі ці цифри визначимо в наших досягненнях, в наших там програмах, планах. А головне, що це буде моральне задоволення, що нам вдалося зробити, будучи в оточенні. Ми зберегли інфраструктуру нашого міста. В умовах воєнного стану, який триває вже більше року, комунальники як ніхто відчули на собі проблеми інфраструктури міста. Та попри небезпеку, працювали і при оточенні міста, обстрілах та під час повітряних тривог. Високий професіоналізм, а іноді і героїзм працівників у критичних ситуаціях відмітила заступниця сумського голови Юлія Павлик. Війна, вона вас не змінила. Вона підтвердила те, що ви готові, і те, що ви професіонали. В будь-який момент, в будь-який час ви це можете. І ви це робите. І це видно. Люди, вони ніколи цій сфері не кажуть дякую, але вони завжди на вас розраховують. Тому що куди йти? До кого йти? То до тих, хто зможе полегшити, покращити життя. До транспортників, у водоканал, до Олександра Івановича, до дівчат. Тому дуже складно працювати з людьми, я це розумію. Але все ж таки люди на вас розраховують, а ви підтверджуєте те, що ви можете. І ви це робите. Тому велике дякую, я вас всіх вітаю зі святом. Я думаю, що кожного в колективі також його керівник оцінює достойно, тому що я хочу також подякувати керівникам за те, що ви виховуєте свої колективи такими. Вони тут з першого дня, і не тільки війни, вони і до війни. Тому дякую вам. Дякую за те, що ми все це маємо. Директор департаменту інфраструктури Сум Олександр Журба нагороджений почесною відзнакою за заслуги перед містом. Він говорить, ця нагорода здобута завдяки злагодженій роботі всіх працівників підрозділів комунального господарства. Шановні присутні, колеги, гості, щиро вітаю вас зі святом, з Днем комунального господарства та побутового обслуговування. Минулий рік показав, якими цінними були прості речі, побутові речі. Це тепло і вода, освітлення, зв'язок з рідними, транспорт і чистота в місті. І саме завдяки вам, мешканці і громада, отримувала важливі життєві умови. І деякі з працівників і комунальних служб, і підприємств працювали нелегкий час, не жаліючи ні життя, ні здоров'я. Тому вам особисто дякую. Неможливо переоцінювати керівників, яких підприємств, який вклад був в підприємствах задля злагодженої роботи колективів. Але ж саме вони вирішували і вовремя бачили всі проблеми, їх вирішували. Неможливо також обійти комунальні служби, які працювали в обороноздатності міста і допомагають зараз захисникам батьківщини. Тому всім велика подяка, всіх вітаю зі святом.
Я впевнений, що разом ми наше місто громаду розбудуємо, вона буде квітучою, комфортнішою. Ще краще. Ще краще. Вітаю всіх, бажаю всім кріпкого здоров'я, витримки, сімейного, родинного затишку, а Україні перемоги. Окрім робот, що проводились у мирний час, усунення поривів, проведення поточних ремонтів, працівники КП «Міськводоканал» виконували і невластиві їм функції, відмічає директор підприємства Анатолій Сагач. Що стосується нашої роботи під час оточення, дійсно це були дуже важкі часи, тому що ми всі розуміли, що з міста не в'їхати, не виїхати неможливо тоді до першої ситуації, поки з'явилися зелені коридори, але вони з'явилися для того, щоб могли вивезти тоді жінок і дітей, і людей похилого віку з міста. Дійсно, я вдячний тим підприємствам, підприємцям і мешканцям Сум, які відгукнулися на наші запитання, на нашу проблематику. Десь не вистачало якогось обладнання, десь не вистачало якихось інструментів, десь чого ще не вистачало, але ми давали тоді інформацію в Фейсбуці, давали в себе на сайті, і люди з великим задоволенням відгукувалися і допомагали нам, і я їм всім дуже вдячний за те, що вони робили. Що стосується тих моментів, які були от самі важкі, це, мабуть, перший момент був, це у нас, коли на Веретенівці був приліт. От, і ми надавали тоді техніку, шукали людей там, які були під завалами, і допомагали розрібати ці завали, ремонтували там мережі. Потім дуже складна ситуація була, коли попали в 40-ву підстанцію, не було світла, і, чесно кажучи, дійсно тоді фактично цілодобово всі люди були, ну, крім там планова, бухгалтерія, там юридичного відділу, а так всі працівники, всі були добу на роботі. І нам вдалося, дякуючи нашим колегам-енергетикам, фактично за півдня запустити потім водозабори, каналізаційні станції, очисні споруди. І третій період, це дуже, дуже був такий важкий, це коли на Роменській вулиці теж був тоді прильот бомби. І дійсно, вже зранку ми включилися в роботу, допомагали там і розгрібати ці завали, і шукати людей. Ну і потім вже відремонтували всі свої мережі, які були пошкоджені в той момент, коли прилетіла бомба. Підприємство, я рахую, відпрацювало на тверду десятку. Всі працівники сконсолідувалися і згуртувалися на ті проблеми, які були і в місті. Всі згуртовано працювали, я їм дуже за це вдячний. На сьогоднішній день підприємство працює стабільно. Стабільно подаємо водичку, стабільно відводимо стоки. Хотілося б напередодні нашого професійного свята привітати не тільки наших працівників, а всіх працівників житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення з професійним святом, всім побажати міцного здоров'я, козацького міцного здоров'я, наснаги, щастя, любові, добра, миру і, саме головне, найскоріше перемоги над нашим спільним ворогом, щоб дійсно наступному році, вже, щоб ми вітали вже один одного з нашим професійним святом, уже з перемогою в нашій державі. Вся Україна і сумчани, зокрема, тепер знають, що таке аварійні та погодинні відключення світла. В цих умовах працювали і ліфтовики. Під час відключень світла механіки виїжджали на декілька викликів одночасно, говорить начальник відділу ліфтового господарства Андрій Мужецький. Дуже раді. Ми дуже раді сьогодні вітати і людей, і колег, і, ну, працівників комунального господарства з цим святом, адже цей рік був дуже важкий для нас усіх і для людей, які працюють в цих службах, адже то були перебої зі світлом, і це ж і вода одразу, і ліфти, і все, і ми це все намагалися якось побороти, і поки що нам це вдається. Ну, дуже, ми дуже стараємось, намагаємося, щоб наше місто функціонувало нормально, безперебійно. От. І хочеться привітати і людей, і мешканців, і всіх, я ж кажу, колег цим святом. І побажати, щоб ми і надалі так старалися підтримувати життєдіяльність, щоб все було добре в нашому місті, незважаючи ні на які втручання в нашу країну.
Війна ще не завершена. І сьогодні комунальники Сумщини і всієї держави надають якісні послуги населенню, наскільки це можливо в умовах війни. Після перемоги роботи комунальникам додасться, але це вже буде робота у мирній та незалежній Україні.